В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших новин на цю годину журналісти інформаційної служби та я Тетяна Захарян. Вітаю вас! Сьогодні у випуску ви побачите. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, проведе позапланову перевірку компанії ДТЕК «Одеські електромережі». Одеська мерія продає громадську власність без конкурсу. Приміщення у центрі міста пішло з аукціону з одним учасником. На схилі під бульваром Жванецького від початку вулиці Торгової руйнуються сходи, загрожуючи життю пішоходів. 12 січня виповнюються 50-ті роковини від початку великого погрому операції КДБ «Блок» проти українських дисидентів. 12-14 січня 1972 року КДБ Української Радянської Соціалістичної Республіки розпочав операцію «Блок», заарештувавши велику групу українських дисидентів. Серед них найвідоміші і знакові постаті – поет і перекладач Василь Стус, публіцист і літературний критик В'ячеслав Чорновіл, мислитель і філософ Євген Сверстюк, письменниця і поетеса Ірина Стасів-Калинець, математик і публіцист Леонід Плющ, лікар і громадський діяч Микола Плахотнюк і інші. Загалом у 1972 році в Україні було заарештовано близько 100 осіб. Понад 80 з них було засуджено за антирадянську діяльність. За інформацією Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, за останню добу на COVID-19 захворів 161 одесит. За даними на 12 січня, у лікарнях Одеси перебувають 178 пацієнтів, з них 134 в тяжкому стані. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 80 пацієнтів, з них 11 осіб у стані середньої тяжкості. 69 пацієнтів у тяжкому стані, пацієнтів на ШВЛ немає. У міській лікарні номер 5 проходять лікування 56 пацієнтів, у міській лікарні номер 8 – 5 осіб, у лікарні номер 1 – 17 пацієнтів, у 10-й лікарні – 12 осіб, у дитячій міській лікарні номер 3 – 5 дітей. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, проведе позапланову перевірку компанії ДТЕК «Одеські електромережі» та ще 12 операторів систем розподілу електричної енергії по всій країні. Як повідомили у прес-службі, причиною стали численні звернення та скарги споживачів щодо незадовільного надання послуг у сфері електроенергетики. Серед найбільш поширених проблем, з якими стикаються споживачі під час взаємовідносин з компаніями, порушення ними умов приєднання електроустановок замовників до мереж систем розподілу. Скандал розгорівся в одному з сіл Одеської області. В школі під час фізкультури 11-річна учениця зламала руку. Але в школі не звернули особливої уваги на надзвичайну подію, просто відпустили дитину додому, навіть не повідомивши про те, що сталося її мамі. Байдужість, з якою зіткнулася дитина у школі Новозарицького села, набула суспільного резонансу. За словами мати дівчинки, вчителька змусила дитину стрибати через снаряд, і це з огляду на той факт, що учениця цього раніше ніколи не робила. Відчувши біль у руці, дівчинка захотіла піти додому, та її не відпустили. Приклали морожену рибу до місця болю і залишили її в школі до кінця 6-го уроку. А ваші вчителі вміють надавати першу допомогу? Чому дитина пошкодила руку, а їй приклали морожену рибу? Ви розумієте, що це? Неадекватно навіть. Пошкодила руку, дитина сказала, що вона підвернула руку. І коли по всіх правилах перша допомога надається, якщо немає медсестри, щось прикласти холодне до пошкодженого. Тут такі правила давно існують, це всі, мабуть, знаєте. Про травму батькам дівчинка сказала не одразу, але помітивши, що з дитиною щось не так, мама наступного ж дня звернулася до лікарні, в якій після рентгенівського дослідження у дитини виявили подвійний перелом руки. Мати школярки написала скаргу до департаменту освіти ОТГ. Вчительці фізкультури та директорові винесли догану, втім від роботи не усунули. Жінка намагалася добитися справедливості після травмування доньки, але педагогічний колектив залишився байдужим, а в поліції їй навіть погрожували складанням протоколу за невчасне надання допомоги. Ми зараз будемо психолога шукати, стоїмо на очереді, бо нас так все спокійно не можна знайти. І другу школу зараз дам, тому що тут нам вже сказали, сюди можете не ходити. Куча всяких
ну, я не знаю, угроз. На сьогоднішній день співробітники правоохоронних органів все ж таки зацікавилися цією справою. Представники ювенальної поліції опитують учнів та вчителів, щоб з'ясувати, за яких обставин травмувалася дитина. Виробництво поки що не відкрито, але чим би не завершилася ця справа, дитина змушена буде перейти до іншої школи. Вже котрий рік на схилі під бульваром Жванецького від початку вулиці Торгової руйнуються сходи, загрожуючи життю пішоходів. Сходи, що ведуть з бульвару Жванецького від вулиці Торгової до Приморської, давно перебувають в аварійному стані. По ній в хорошу погоду небезпечно спускатися, а у разі негоди та ожеледиці небезпека збільшується у багато разів. Одесити обурені бездіяльністю міської влади і просять відремонтувати спуск, адже ним щодня користуються багато городян. Скарга опублікована на сайті єдиного центру звернення громадян 1535. За інформацією УСІ, ремонтом займається компанія «Екстер'єр Дизайн», яка обіцяла завершити всі роботи до кінця 2019 року. Мерія під командуванням капітана Труханова розпродає власність громади без конкурсу. За документами аукціон проводиться, але ця обманна операція лише створює видимість законної діяльності в інтересах одеситів. До багатьох проданих міською владою громадських об'єктів нерухомості додалися підвальні приміщення в будинку номер 47 по вулиці Успенській. Як належить, оголосили аукціон. Але провели його так, що насправді аукціону не було. У цій театральній дії брав участь один покупець. Конкурував сам із собою. Приміщення площею 220 квадратних метрів за 1 192 000 гривень купила Катерина Розіна. Їй належить благодійний фонд «Друзі Одеси». Організація займається комерційною діяльністю у ресторанній сфері та наданням послуг мобільного харчування. Фонд зареєстрований 15 червня 2021 року і, згідно зі статутом, має надавати допомогу біженцям, людям з інвалідністю та одиноким пенсіонерам. Нові благодійники поки ще про себе ніяк не заявили, але участь в аукціоні без конкурентів одразу викликає підозру. Не можна виключати можливості афери, коли за сприяння міської влади ресторанний бізнес без проблем отримав приміщення. Проводити тендери серед своїх – улюблена гра одеської влади. Чим би вони не закінчилися, гроші дістаються потрібним людям. Їх отримає і переможець тендеру на постачання запасних частин міського електротранспорту. Турбота про безпеку та зручність пасажирів – показник якості роботи будь-якої мерії. І там намагаються усіма силами. На придбання карданих шарнирів та частин приводних елементів місто витратить 6,5 мільйонів гривень. Питання – хто і як їх отримує? Комунальне підприємство «Одеськміськелектротранс» провело тендер. У ньому брали участь компанії «Автобус-сервіс» і «Меделектротрейдинг». Перемогла друга. Зареєстрована вона всього за 12 днів до оголошення закупівлі – 21 жовтня минулого року. Власник та директор – мешканець Чорноморська Константин Кравченко. До березня 2019 року він був директором фірми торгівельної компанії «АБС». Вона записана на офшорну компанію «Норсат ЛТД» на Сейшельських островах. У 2017 році торговельна компанія АБС проходила у справі змови учасників тендерів, фіктивне підприємництво та розкрадання бюджетних грошей в особливо великих розмірах при ремонті трамваїв та тролейбусів. Печерський районний суд Києва дозволив слідству доступ до її комерційних документів. АБС та інші фірми 2016 року регулярно сприяли керівництву комунального підприємства «Київтранс» у скоєнні посадових злочинів. Примітно, що скорочена назва фірми-конкурента «Меделектротрейдинг» на одеському тендері – теж АБС – «Автобус-сервіс». Вона підозріло нагадує назву торгової компанії АБС, де Костянтин Кравченко був директором. До того ж, директором «Автобус-сервіс» також значиться Кравченко Константин Миколаєвич. Отже, для правоохоронних органів роботи повним-повно. І одним з фігурантів справи можуть стати чиновники нашої мерії. Начальник та головний інспектор одного з райвідділів Держслужби з надзвичайних ситуацій на Одещині попалися при отриманні $400 хабаря від підприємця. Крім того, надалі підприємець мав щоквартально платити їм по 3000 гривень за можливість безперешкодно продовжувати працювати. Дії фігурантів кваліфікували за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України отримання неправомірної вигоди посадовцем. Прикордонники Ізмаїльського загону морської охорони затримали браконьєра на озері Ялпук. Про це повідомляють у прес-центрі Державної прикордонної служби України. Рибу та заборонену зброю лову у нього вилучили співробітники рибоохоронного патруля. На браконьєра складено протокол про адміністративне правопорушення. Сума збитків, завданих водному господарству країни, становить понад 85 тисяч гривень. Показом МОД
без перебільшення можна назвати фотосесію бездомних собак з одеського притулку Анастасії Македонської. Стильні вбрання, представлені в колекції, дозволяють песикам не тільки відчути свою індивідуальність, а й захистити себе від холоду. Хвостати вбрали в одяг, який збирають у рамках благодійного проєкту «Речі, які допомагають». Таким чином організатори заходу сподіваються, що цуцики знайдуть люблячу сім'ю. Адже вбрання підкреслює особливості характеру кожної тварини. На світлинах собаки різних порід, мастей та розмірів. Вони сором'язливі, дружелюбні, активні та граціозні. Кожна з них індивідуальна, вміє відчувати емоції та допомагати іншим. Нагадаємо, що одяг для ініціативи «Речі, які допомагають» можна залишати у спеціальних зелених контейнерах, які встановлені по всьому місту. За 3 роки існування проєкту волонтерам вдалося зібрати майже 550 кілограмів одягу та виручити 1 292 000 гривень. Цього року Одеська обласна дитяча лікарня завдяки проєкту отримала систему штучної вентиляції легень для немовлят. Наш обостовин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Крук» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 13 січня в Одесі змінна хмарність, невеликий сніг, вітер західний, 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-9, вдень 2-5 градуси морозу.